Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Павлом Петренком. Вітаю вас, пане Павле. Доброго дня. Пане Павле, от останні голосування в сесійній залі показують, що депутатів стало набагато більше, і ці заклики голови Верховної Ради до депутатського корпусу, в принципі, працюють. Але от несподівано для всіх, можливо, і для вас було прогнозовано, для всіх було несподівано те, що з'явився законопроект під авторством керівників трьох опозиційних фракцій Тягнеблока, Кличка і Яценюка про те, що треба запроваджувати кримінальну відповідальність за неособисте голосування обранця. Наскільки цей механізм може запрацювати, на вашу думку? Ну, я з вами можу не погодити, що це є несподіванкою, навпаки, це один з найбільш очікуваних нашою громадою закон, який був внесений керівниками трьох фракцій. І причина тут криється у роботі, попередній роботі Верховної Ради. Тому що фактично за останні декілька років Верховна Рада перетворилася на групку людей, які чужими картками голосували і приймали дуже надзвичайно важливі законопроекти і закони для всієї, важливі для всієї України. Тому оця прививка від неособистого голосування і від передачі карток іншим особам, вона може бути здійснена тільки шляхом введення кримінальної відповідальності. Є серйозний суспільний запит, і наші фракції під час передвиборної кампанії обіцяли громаді, що буде внесений серед першочергових такий законопроект, тому він з'явився у стінах парламенту. Що стосовно того, що ви кажете, що стало більше депутатів, так, звичайно, стало більше депутатів від провладної фракції, і це зумовлено тим, що і опозиційні фракції зайняли жорстку позицію. Ми чітко заявили в перші дні роботи Верховної Ради, що ми не будемо допускати неособистого голосування в парламенті. Не буде більше Чечетова, який махав руками, і 50 кнопкодавів, які голосували за половину сесійної зали. І це спонукало все ж таки провладні фракції приходити до парламенту. Да, зараз дійсно немає депутатів, які голосують за 5 колег. Але є випадки, які фіксуються журналістами і нами фіксуються, коли намагаються, ховаючись під газетами, голосувати за свого сусіда. Представники від партії регіонів, від комуністичної партії. Тому ми вважаємо, що однозначно такий законопроект має бути прийнятий в Верховній Раді. І тут немає проблем. Я дивуюся, наприклад, тою позицією, яку висловили представники партії регіонів, що це неможливо і це неприпустимо. У людини, яка не порушує закон, не може бути страху до кримінальної відповідальності за такі дії. Тому що якщо ти особисто голосуєш, то ніколи ця стаття кримінального кодексу до тебе не буде застосована. А якщо ти хочеш створити собі якісь умови для маніпуляції, тоді, звичайно, ти будеш критикувати такого роду ініціативи. До речі, от стаття Кримінального кодексу може бути чи не може бути застосована для депутатів, це ж не так просто. А це має бути колегіальне рішення парламенту. Тобто, ну, депутати, не все так просто, депутати, потім провести. Депутати такі самі громадяни, як всі інші. Якщо зафіксовано на відеозапис факт порушення закону і вчинення злочину, тому що якщо особа голосує за свого сусіда, і буде така стаття Кримінального кодексу, це фактично фіксація вчинення злочину, на місці вчинення цього злочину, то у Верховної Ради немає ніяких підстав для того, щоб не дати згоду на притягнення такої особи до відповідальності, якщо буде така норма в Кримінальному кодексі. Я хочу сказати, що в цьому законопроекті пропонується застосувати таку норму і до депутатів місцевих рад. Тому що ми маємо зараз ситуацію, коли така погана практика почала розповсюджуватися і по місцевим радам. Там санкція статті трошки м'якше, тому що і представницький мандат інший. Але ми вважаємо, що депутати всіх рівнів, якщо вони були обрані громадою, вони повинні відпрацьовувати перед цією громадою ті кошти, які виділяються з бюджету на функціонування цих рад. І не може бути ситуація, коли більшість формується шляхом передачі карток комусь. Це неприпустимо. Наші фракції чітко заявили, що ми будемо голосувати кожен сам за себе. І ми цього принципу дотримуємося. Більше того, ми будемо заставляти наших колег по сесійному залі дотримуватись норм закону і норм Конституції. Я хочу нагадати, що у нас є пряма норма Конституції, стаття 84, яка говорить, що депутати повинні голосувати особисто. Але санкції немає. А цю санкцію ми пропонуємо ввести до Кримінального кодексу. 5 або 8, від 5 до 8? Від 5 до 8 років, в залежності від того, яка ступінь відповідальності, і чи це група осіб була, чи це один депутат це зробив. Тому однозначно за будь-яку норму, яка передбачена в Конституції, повинна бути санкція. Якщо немає санкції, тоді людина не відчуває відповідальності. Крім
публічної моральної санкції. Ви знаєте, моральні санкції, які застосовувались там до депутатів партії регіонів минулого скликання, вони не працювали. Тому що вони фактично не реагують на ці моральні санкції, на заклики журналістів, на заклики громадських організацій. Прийшов час все ж таки застосовувати більш жорсткі санкції. Не простіше запровадити систему Рада-3, яка вирішить всі ці проблеми? Це наша пакетна вимога. Ми вимагаємо, і голова Верховної Ради заявив, що на першому пленарному тижні наступної сесії це буде питання вирішене, щоб була запроваджена так звана система Рада-3. Так вона зніме тоді питання цього законопроекту? Ні, ну тоді буде, навіть якщо стаття в Кримінальному кодексі, вона буде таким, знаєте, запобіжником для будь-яких нечистих на руку депутатів, які будуть намагатися маніпулювати з картками. Але тоді, по суті, цей закон, якщо він набере чинності, стосуватиметься тільки місцевих рад. В Верховній Раді буде система Ради 3, тому немає доцільності. І депутатів Верховної Ради, тому що, знаєте, у наших депутатів, можливо, певні фантазії, можливо, якісь маніпуляції з цією системою Рада. Тому цей закон потрібен. Він потрібен тільки по тій одній причині, що така практика є в Європі. Так, зокрема, в Польщі є практика вже понад 15 років кримінальної відповідальності за неособисте голосування. Правда, останній раз застосовувалася така санкція 10 років тому назад. Був величезний скандал, коли один з депутатів в Сейму проголосував за іншого. Більше того, поляки пішли далі, вони ввели норму, яка говорить, що особа, яка була притягнута до додаткової відповідальності, вже не може балотуватись ніколи. Тобто ця особа, яка була притягнута до відповідальності за неособисте голосування, вона втрачає можливість бути депутатом вже протягом всього свого життя. І ця норма працює, тому що в Польщі за останні 10 років не було жодного випадку такого неособистого голосування. Я думаю, що нам треба рухатися в цьому напрямку, і щоб наша громада розуміла, за що вони платять тим депутатам, які знаходяться в парламенті. А як тоді, пане Павле, бути з людським фактором? Якщо депутат, ну, йому треба вийти в аптеку, купити ліки, там, чи дати в кулуарах інтерв'ю для засобів масової інформації, просто не встиг фізично проголосувати, але є партійна лінія, є погодження фракції, і треба підтримати те чи інше питання, яке надзвичайно важливо, наприклад, голосування за керівника Нацбанку. Тобто депутати засвідчували, що вони були в Верховній Раді, просто фізично хтось не встиг і потім знову повернулися і проголосували. Якщо депутат під час робочого часу займається своїми особистими питаннями, нехай складає мандат і дає можливість іншим людям працювати в Верховній Раді. Це не дитячий садок, це серйозний орган, це вищий представницький орган держави, тому треба знаходити можливість бути у залі парламенту і працювати. Однозначно. Рецепт один. Не встиг, не зміг, тоді немає твого голосу на табло. І це вже питання до фракції, до фракційної дисципліни, щоб забезпечували особисту участь під час голосування в сесійній залі. Як компроміс, може бути відведений час, нетривалий час, наприклад, годину, виключно для голосування? Обговорення, всі за і проти, а потім... Механізмів є багато. Ми підтримуємо будь-який механізм, який дасть можливість особисто голосувати депутатам в парламенті. І щоб ця норма застосовувалась до всіх, щоб не було депутатів одного і іншого сорту. Щоб ця норма застосовувалася в першу чергу до депутатів провладної більшості, які заявляють, що у них є більшість. Ми побачили за останнє голосування, що більшості стійкої у них немає. Тому, шановні колеги, давайте будемо працювати таким чином, щоб всі, хто в залі, ті й голосували. І тільки так ми будемо дотримуватись Конституції і повернемо довіру до Верховної Ради, яку вона втратила за останніх 5 років. З іншого боку, ви розумієте, що цей закон не прохідний через сесійну залу? Ми побачимо, буде тестове голосування, ми побачимо, яким чином депутати, які обирались по мажоритарним округам і обіцяли своїм виборцям, в першу чергу, що вони будуть голосувати особисто, яким чином вони проголосують за цей закон. Це буде тестове голосування для тих самих депутатів з комуністичної партії, які заявляли під час передвиборчої кампанії, що вони за особисте голосування. Це ж буде тестове голосування для тих самих депутатів з партії регіонів, які заявляли, що вони так само підтримують особисте голосування на словах. Подивимося, як вони будуть його підтримувати на ділі. Ну, якщо дійсно тестове голосування покаже, що немає волі парламенту, то що далі? Знову будуть вноситися законодавчі ініціативи? Я вам зараз наведу один приклад, надзвичайно цікавий і знаковий з цього питання. 9 січня 2013 року Європейський суд з прав людини розглянув справу громадянина Волкова до України. Ця справа стосувалася незаконного звільнення, на думку заявника, з посади судді Верховного суду, Верховної Ради. З тих підстав, що Верховна Рада голосувала за його звільнення не особисто. Що сказав Європейський суд? Вперше в історії, в принципі, функціонування цього органу, він зазначив, що
дійсно були порушені права заявника в зв'язку з тим, що депутати Верховної Ради голосували незаконно і протиправно за своїх колег. І тому то рішення, яке було прийнято, є нелегітимним і порушує, окрім статті 6 Конвенції з прав людини, ще й порушує норми Конституції. Вдумайтеся, наші європейські колеги вказують нам на те, що ми порушуємо норми своєї ж Конституції в частині неособистого голосування. Тому може бути така практика, що по всім законам, які будуть прийматися з порушенням норм Конституції, громадяни і народні депутати з опозиції будуть звертатись до Європейського суду, і Європейський суд буде встановлювати факт нелегітимності цих рішень. Але це, я думаю, до цього не можна допускати, тому що це буде взагалі позор на всю Європу і на весь світ. А ви допускаєте таку можливість, що не тільки громадяни, а й група народних депутатів чи окремі народні депутати будуть звертатися по рішенням, які буквально були прийняті нещодавно, щодо легітимності чи нелегітимності? Абсолютно. Тому що є такий прецедент, Європейський суд, в принципі, працює по принципам прецедентного права. Якщо з'явилось таке рішення стосовно України, і там були встановлені певні факти, це рішення може бути використане в інших аналогічних справах. Якщо звернутися знову ж таки до законопроекту, ви озвучили від 5 до 8 років для депутатів, для місцевих рад, для місцевих депутатів там трошки більш м'яка санкція, від 3 до 5 років. Ну, я ще раз повторюся, це зумовлено тим, що все ж таки рівень відповідальності і рівень представницького мандату у депутатів місцевої ради і депутатів Верховної Ради різний. Наскільки є системними порушення неперсонального голосування в міських, в селищних, сільських радах? Я можу сказати, що такі випадки мали місце. Я, як бувший депутат обласної ради, бачив, як колеги з інших фракцій намагалися робити, але такої системності, по крайній мірі, в обласній раді, де я працював, як, наприклад, у Верховній Раді було минулого скликання, ніколи такого не було. Тому що все ж таки якось депутати місцевих рад, вони, напевно, ближче до народу, тому що вони обирались тоді вже по, в тому числі, мажоритарній складові, і намагалися ж таки ходити, по крайній мірі, в тій обласній раді, де я працював, намагалися ходити в зал і приймати участь у голосуванні. Але я думаю, що от тут погану практику, яку запровадила Верховна Рада, вона була перейнята і певними місцевими радами. Тому необхідно і там встановити таку відповідальність для того, щоб депутати місцевих рад виконували свої обіцянки і свої зобов'язання перед громадою і голосували особисто. Що буде свідченням того, якщо дійсно, якщо ви вірите в те, що закон такий буде в Україні діяти, що депутат голосував не персонально, не особисто. Тобто їхні колеги будуть це фото-відеокамерами ходити, показувати це все, ну, в суд звертатися? Насправді все набагато простіше. У стінах парламенту ведеться постійна відеозйомка сесійного залу і ведеться стенограма. І тому дуже просто зафіксувати, чи був депутат в залі. Більше того, є так звана система письмової реєстрації. Якщо депутат зранку письмово не зареєструвався, не розписався, а його картка голосує в парламенті на протязі дня, то однозначно, що вона голосує через іншу особу. Це зараз можна встановити. Ми навіть зараз чітко встановлюємо, хто з депутатів з партії регіонів не був в залі. Тому що вони банально не підійшли зранку і не розписалися в журналі письмової реєстрації. Тому механізмів фіксації цих фактів дуже багато. Ті самі журналісти, які нам допомагають, тому що вони зверху з кулуарів, вони бачать, хто з депутатів партії регіонів не голосує особисто. І ми це питання піднімаємо в залі. Тому способів фіксації порушення закону є багато. Саме основне, щоб у народних депутатів з'явилася воля і обов'язок особисто голосувати і працювати особисто в Раді. Тоді, я думаю, проблем не буде, і тоді ми будемо, як всі інші європейські країни, мати такі факти, знаєте, там в минулому, як поганий досвід, який ми пережили і зробили певні хороші висновки з нього. Всі інші європейські країни, пане Павле, ви лише посилалися на досвід Польщі, молода демократія. Тобто Польща ще не є такою сталою демократією, не такі принципи, як в Європейському Союзі в цілому функціонує. У інших європейських країнах просто є інші механізми. Наприклад, в тій самій Німеччині, згідно їхньої Конституції, у них діє принцип відносної більшості. Що це означає? Це означає, що якщо в залі Бундестагу зібралося 30 чоловік, то вони мають право прийняти закони, окрім певних органічних конституційних законів, які потребують збору конституційної більшості. І там мотивація для того, щоб ти приймав участь у засіданні, зовсім інша. Якщо фракція хоче, щоб їхня законодавча ініціатива була прийнята, вони повинні мобілізуватися і прийти в засідання парламенту і проголосувати. І там не потрібно, наприклад, участі більше половини від складу парламенту для прийняття законів. Тому я вважаю, що ці механізми є теж дуже дієвими, але нам треба пройти, згідно нашої чинної конституції,
тест на те, щоб депутати голосували особисто, а потім можливо застосовувати і такі зміни, але вони будуть вже пов'язані з змінами Конституції. Тому що ми в англійському парламенті взагалі, наші колеги, я коли був в тій самій Німеччині, вони дивувалися, коли ми їм задавали питання, чи в них є практика голосування за своїх колег, для них це дико. Вони кажуть, що якщо б таке було зафіксовано журналістами, навіть не потрібно притягати до відповідальності. Ця людина більше б ніколи не могла бути у великій політиці. То це фактично втрата можливості бути політиком. Це суспільний осуд і це моральний осуд. На завершення так, нашої програми, от коли може бути розглянутий законопроект? Я думаю, що лідери фракції будуть вимагати, щоб цей законопроект був одним з першочергових на наступній сесії. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую за те, що завітали до нашої програми. Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Павла Петренка. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.